Середню школу номер 5 закриють в грудні. Таке рішення прийняли депутати міської ради в середу 25 липня. Замість школи в будівлі буде розташований центр надання адміністративних послуг. Дамоклів меч закриття з'являвся над середньою школою номер 5 ще у 2006-му, а потім у 2015-му роках. Але нині в бюджеті категорично не вистачає коштів, щоб утримувати всі існуючі школи, тож вирішили пожертвувати тією, де навчається найменше дітей. Адже школа заповнена лише на 25%. Чого конкретно зараз вибір зупинився на 5-й школі? По 5-й школі 2013 рік навчальний. Було 9 класів, 211 учнів. Від потужності це було зайнятість площі 36,5. Зараз хочу сказати, взагалі проєктна потужність школи номер 5 – це 578 учнів. Вони можуть прийняти і вони можуть їх виховувати. Далі, 13-14 рік – це 8 класів, 194 учні. Це 33,5%. 14-15 рік – це 7 класів, 179 учнів, це 30,9%. І 2017-18 рік – це 6 класів, закінчило 6 класів, це 145 учнів, це 25% заповнюваність повністю всій навчальної будівлі. Чому в липні це питання винеслось, можна поставити таке питання. Чому не раніше? Давалась можливість школі набрати учнів, які мають по 19-20 учнів, тому що згідно закону України про освіту говориться, що класи повинні набиратися, не більше 30 учнів, але якщо подивитися законодавчу базу, то в законодавчій базі прописується, що клас ділиться на вивчення окремих предметів не менше, ніж 28 учнів. В нашому місті вже пішли на те, що дали зазор, дали можливість набирати хоча б 25 класів. Це не сільська місцевість. Значить, є критичні класи по 5-й школі, там, де менше було учнів. Наприклад, той же 8-й клас наказом по відділу освіти був випущений наказ розформувати після того, як був даний звіт річний. Там, де залишилося 19 учнів, хоча можна було на протязі року, і не тільки року, на протязі 2-3 років набрати, щоб це був повноцінний клас. Тоді, в залежності від того, залишається 5 класів. Згідно наказу, що ми розформовуємо 8 клас, керівник закладу, розуміючи ситуацію, що в 8 класі навчаються діти, а в 5 класі, який буде сформований чи не буде, значить, є сестри-брати, які навчаються, тобто вони самі по собі підуть разом із старшими братами та сестрами в інший навчальний заклад. У мене є службова записка директора школи, де він констатує факт, що у випадку закриття 8 класу, розформування, а не закриття 8 класу, в такому випадку попередньо розформується 5 клас, а функціонування закладу з 3-4 класами є недоцільним та фінансово невиправданим. Керівник прав в тому випадку, що той закон про освіту, який прийнятий 28 вересня 2017 року, де говориться про автономну фінансову самостійність кожного навчального закладу, просто-напросто ця школа з 3 класами не виживе. Чого не виживе? Якщо раніше принцип розподілу коштів був таким чином, держава давала кошти повністю на всі дії, які відбуваються в навчальному закладі. Це на заробітну плату вчителям, це на харчування держава давала раніше, теж дітей. Давалися кошти з держави на комунальні послуги, тому тих коштів більш-менш тоді було достатньо. В цьому році, верніше, спочатку вересня 2017 року, субвенція почала розподілятися зовсім іншим чином в зв'язку з децентралізацією. Значить, і субвенція зараз приходить з освіти, з держави, тільки на заробітну плату педпрацівникам. Всі інші, будемо так казати, види, розходні види, вони виділяються з місцевого бюджету. Це оплата працівників
які обслуговують повністю навчальні заклади. Це харчування. Ми теж дуже вдячні вам, що ви нам виділяєте на харчування. Не всі міста в Україні депутати виділяють кошти на харчування учнів. У нас 100% учні просто-напросто забезпечені харчуванням. Тому та субвенція, яка надходить до нас у наше місто, вона повинна розподілятися по кількості дітей, тобто чітко формула йде, кошти ходять за дитиною. Звичайно, на даний момент що відбувається? Коли приходить та субвенція із держави на освіту, дійсно, щоб не залишити маленькі школи взагалі без заробітної плати, тому що це соціально захищені статті, забираються кошти від великих шкіл, від таких як 3-я школа, 6-та школа, 8-та школа, 11-та школа. І додаються тим школам, де недостатньо освітньої субвенції. Це не ганьба. 3 класи, які нормально розмістяться в інших закладах. До речі, ми плануємо, якщо ви підтримаєте нашу таку пропозицію, ми плануємо, звичайно, провести анкетування батьків, і вони зможуть перебувати в тому навчальному закладі, де вони заважають за потрібне. Ну, навіть підемо на те, що зараз у нас завдяки обладміністрації робиться капітальна реконструкція будівлі НВК номер 6. Це буде сама яскрава, сама красива школа на Україні. Батьки, мабуть, можуть заважати і навчатися і там, а, наприклад, не в 10-й, не в 12-й і не в 11-й. Ми живемо на воду. Ви статистику хорошо тут приводите, а ви поїдьте в автобусі, подивіться на ваших юморах. Автобуси забиті. Питання в чому? Мар'янівська, Володу, ви всі йдуть на край світу в школу. У нас в городі стоїть садик. В чому питання? Скажіть, будь ласка, питання до мене конкретно в чому? Я ж привела статистику. Ви пробували в МОЗ провести такий інтерес-фіратний школу? Хоча би 5, не 12, не 10. Два питання, які на цей час, ну, наприклад, для мене потребують вирішення. Перше, є можливість залучити туди кошти західні, не на наші, для капітального ремонту першого поверху і для того, щоб зробити там центр надання послуг і таким чином зберегти будівлю. Це перше. І по-друге, з 1 січня кошти будуть виділятися з нашого бюджету на дитину рівно стільки, скільки ми на цій сесії проголосуємо. І от тоді директор, якщо воно всередині спалювання суд не хватить коштів для оплати газу, от тоді вже буде крику з іншого боку. Оце буде питання. Після палких дискусій члени міської ради підтримали рішення про ліквідацію навчального закладу. Таким чином, закриття школи заплановано на 1 грудня.